Восьма година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Російські бойовики і надалі нехтують перемир'ям, про яке домовилися у Мінську. За добу 20 ворожих обстрілів, 2 українських бійців поранено. Окупанти цілили по позиціях у районі Донецька та на Приазов'ї. 6 атак зафіксовано вже сьогодні. Наші військові були змушені відкривати вогонь у відповідь. Розвідка повідомляє про 2 знищених найманців. Російські прикордонники затримали в Чорному морі українське рибальське судно «Яод-2105». 4 членів екіпажу нині перебувають на прикордонній заставі в Севастополі, повідомили у Нацполіції Криму, яка базується в Одесі. Громадян України незаконно затримали ще 28 серпня, але російська сторона повідомила про це лише напередодні. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. У Євросоюзі вирішили ще на півроку продовжити індивідуальні санкції проти російських політиків і компаній, причетних до порушення територіальної цілості України. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. За даними журналіста, інформацію мають озвучити завтра. Європейські дипломати продовжили санкції на 6 місяців. Про це офіційно буде оголошено в середу. Продовжили вони їх проти депутатів з Росії і сепаратистів на Донбасі і в Криму. Всього 154 людини і 44 організації. Дипломати ЄС підкреслюють, що з боку Росії не було виконано вимог для зняття санкцій. Масштабні військові міжнародні навчання Rapid Trident 2018 тривають на Яворівському полігоні. Участь у вишколі, який відбуватиметься на Львівщині до 15 вересня, беруть 2200 військових з 14 країн. Докладніше про маневри Галина Якушко. 2 українських військових піднімають жовто-блакитний стяг над Центром миротворчості та безпеки на Яворівському полігоні. Слідом за ним здіймається і прапор США. Так урочисто розпочинаються міжнародні навчання України та НАТО «Швидкий тризу». Американець Томас Бентлі у святковому капелюсі привіз його із Теннессі, каже, такий є лише у кавалеристів, та й то не у всіх. Це кавалерійський капелюх, зверху вказане моє звання. Далі емблема кавалерійського полку і золота стрічка, яка вказує на те, що я офіцер. Це традиція, наші військові носили такі ще століття тому. Вступне слово за Марій Йованович, посол США в Україні, каже, Америка разом з Україною боротиметься за відновлення її суверенітету і територіальної цілісності. Від початку конфлікту США надали понад 2 мільярди доларів на безпекову допомогу. І українські воїни-солдати ефективно використовують цю допомогу, коли дають відсіч одному із найнебезпечніших супротивників у світі. Американці, канадці, британці, литовці та військові із ще десятка країн-учасниць НАТО приїхали в Україну працювати інструкторами. Їх близько 800. Вони тренуватимуть захисників Світлодарської дуги, 54-ту, окрему механізовану бригаду. Навчатимуть тактики ведення бою, бойового злагодження та тактичної медицини. Усе за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Метою даного навчання є набуття спроможності підрозділами Збройних сил України, інших військових формувань щодо виконання спільних бойових завдань з підрозділами країн, членів та партнерів НАТО у виконанні завдань міжнародних операціях. Це визначна можливість для країн-союзників та партнерів пліч-опліч працювати з українськими вояками і поділитися своїми навичками. Ми також зацікавлені робити з найціннішого ресурсу України, її людей, найкращих професіоналів, якими вони тільки можуть стати. Навчання триватимуть 2 тижні. Набутий досвід, кажуть українські військові, зможуть використовувати на фронті на Донбасі. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область. 4 рятувальників постраждали під час пожежі в Одесі. Напередодні ввечері зайнялося на станції техобслуговування. Вибухнули газові балони. Обвалився дах. Пожежників доправили до лікарні. Вони в задовільному стані. Причини загоряння наразі встановлюють. Черга по знання. Село Цепцевичі на Рівненщині терміново потребує нової школи. Стара будівля не здатна вмістити навіть третини усіх учнів. Вони навчаються у кілька змін до пізнього вечора. Батьки через це вже влаштовували протести. Чи почули їх, дізнавалися мої колеги. На свято першого дзвоника до місцевої школи прийшли чи не всі мешканці. Село Цепцевичі – рекордсмен в Україні з народжуваності. Щороку тут на світ з'являється близько 100 малюків. Тож практично у кожній родині є школярики. Зараз у мене в перший клас йдуть 2 діток, бо двойнятки. 4 буде в першу зміну, а 2 в другу зміну.
Місцева школа замала для села, розрахована на 240 учнів, а на уроки ходять понад 700. Аби всіх розмістити, довелося навіть забрати приміщення дитсадка. Та й то не вихід. Заклад працює практично цілодобово. Ось розклад дзвінків. Починаються уроки о 8-й годині, закінчується о 8:40. Друзі мені ходять, Дарина і Антон. Вони приходять пів 9, без 15:09. Треба було виходити до школи, бо ми далеко йшли від школи, щоб зустріти, бо то ж село, 1,5 кілометра нам. Замала та ще й аварійна. Одноповерховому приміщенню понад 60 років. Тут протікає стеля, сиплеться штукатурка. Батьки десятки років просять збудувати нову школу. Ми неодноразово просили, зверталися. Ми минулий рік навіть не пускали дітей до школи. І якщо до нас не дослухаються і ніхто не буде приймати такі кроки, ми також будемо діяти таким методом. Після таких протестів батьків чиновники провели тендер. Знайшлася фірма, яка може звести навчальний заклад за 40 мільйонів гривень. Та роботи так і не почалися. Коли прийшлося будувати вже школу, почали будувати котельню. А потім у січні місяці він взагалі відмовився будувати школу. І це пішло, весь процес пішов по другому колу. Завершилося коригування проєктно-кошторисної документації, тому на це було виділено кошти з місцевого бюджету, вони вже були оплачені. Проєктно-кошторисна документація направлена в управління капітального будівництва для проведення тендерної процедури. Тепер знову обиратимуть підрядника. Інформація про оголошення нового тендера на сайті «Прозоро». Цього разу роботи оцінили у понад 115 мільйонів гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. До 8,5 років ув'язнення засудили в Німеччині мігранта з Афганістану за вбивство колишньої подруги німкені. Звинувачений зізнався, що завдав їй кількох ножових поранень. Хлопець прибув до країни 2 роки тому і попросив притулку як неповнолітній. З дівчиною вони разом навчалися у школі, зустрічалися кілька місяців, а потім вона його покинула. Слідчі вважають, що вбивство парубок скоїв через ревнощі. Гадаю, це правильний вирок. Ми доклали усіх зусиль, аби кинути світло на цей злочин. Гадаю, нам це вдалося, наскільки це було можливо у рамках судового процесу. Можливо, після відбуття певної частини терміну з'являться умови для депортації підсудного на батьківщину. У німецькому місті Хемніц, де упродовж останнього тижня тривають акції проти мігрантів, відбувся рок-концерт, присвячений боротьбі з расизмом і ксенофобією. За попередніми підрахунками, його відвідали близько 30 тисяч людей. Захід влаштували на противагу антимігрантським демонстраціям. Вони спалахнули у місті після того, як 26 серпня на святі убили 35-річного німця. За підозрою скоєння цього злочину затримали іракця та сирійця. Відтоді жителі Хемніца розділилися на два табори – право радикалів та антирасистів. Цими вихідними вони одночасно влаштовували демонстрації. Все, що зараз відбувається, абсолютно фантастично. Ми, як жителі Хемніця, маємо продемонструвати, що наше місто відкрите для будь-кого. І що не усі підтримують те, що коїться тут цими днями. Щонайменше 5 людей загинули, 20 поранені внаслідок автокатастрофи в іспанському регіоні Астурія. Там напередодні автобус врізався в опору моста. Усі жертви – пасажири автобуса. За даними екстрених служб Іспанії, ще 2 людей перебувають у тяжкому стані, зокрема, водієві ампутували ногу. Через торговельну війну зі США інфляція в Туреччині б'є рекорди. Вона вже сягнула майже 18%. Це найвищий показник за останні 15 років. Найбільше зросли ціни на транспорт – понад 27%, а також на харчі і алкоголь – майже 20%. Нагадаю, у серпні Вашингтон запровадив санкції проти 2 міністрів Туреччини, вимагаючи звільнити утримуваного в країні американського пастора Ендрю Бренсона. А пізніше збільшив мита на турецьку сталь та алюміній. На цьому тлі ліра за кілька днів упала на 25%. Центробанк Туреччини розгляне питання, як стримати інфляцію на засіданні 13 вересня. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.